Вже третій місяць в Україні триває війна, і світова спільнота не припиняє допомагати українцям. Наразі гуманітарний вантаж прибув у Черкаський район із Польщі. Відтов Черліс її привіз із-за кордону Максим Ненька. Медицина і такі військового дуже мало. Там трошки балаклави, трошки медицина така, більше перев'язувачні матеріали. Дякуємо за те, що є. У нас все розходиться і переселенцям, і на Збройні сили України. Є трошки дитячого харчування, то для переселенців, я думаю, буде корисно. Дякуємо, Максиму. І ми вам дуже дякуємо, що даєте можливість поїхати, щось забрати. Так. Тому що є де забрати, просто на це потрібен час, дозвіл. І ми дуже вдячні, що ви йдете на зустріч. І спільно, я думаю, ми переможемо і все буде. Ми дякуємо вам, що ви своїм транспортним засобом їдете, ризикуєте десь, привозите гуманітарку. Це в нас Максим Ненька, це Євроаліс. Так. Да, це підприємство, яке в нас представлено в Черкаському районі, в Білозір'ї. І в Сугунівці є дочірні фірми. Я думаю, не останній раз. Дякуємо вам. Звичайно. Дякуємо. Ми все, що можемо, будемо допомагати і в майбутньому обов'язково. Дякуємо. Тільки до перемоги. Наразі Сміла і Черкаський район прийняли велику кількість переселенців, тож вся гуманітарна допомога сортується і розподіляється між громадами, де мешкають тепер внутрішньо переміщені особи. У нас створений тут такий центр, ми по всім громадам районна військова адміністрація допомагає, ну, в тому числі і нашій громаді, тому що у нас, якщо не брати місто Черкаси, то, напевно, найбільша кількість переселенців, зокрема тимчасово переселених громадян, які звертаються постійно за допомогою, ми постійно допомагаємо при можливості. Тому ваша, зокрема, гуманітарна допомога – це є необхідність, яка сьогодні підставить руку, плече громадянам, які тимчасово перебувають в нашому місті. І ми їх рахуємо гостями нашого міста. Тому ще раз дякуємо. Максим запевняє, що їх компанія свідомо взяла на себе місію допомагати, чим можуть у ці складні воєнні часи. Їх робота не обмежується лише доставкою вантажів із-за кордону. У військовий час ми маємо свою молочну ферму. Ми забезпечуємо населення місцеве безоплатно, безкоштовно продукцію молочною. Також ми, у нас є можливість зробити борошно, ми роздаємо борошно. Частково якісь продукти, які ми маємо у себе на господарстві, олія. І крім того, звичайно, ми, як і всі жителі України, чим можемо особисто від себе, збираємо якісь кошти певні для того, щоб придбати якісь військові такі дуже необхідну амуніцію, такі як тепловізори, різні розгрузки. Наш безпосередньо керівник займається цим, скажімо так, 24/7, тому що він багато контактує із нашими хлопцями, які на передовій знаходяться безпосередньо, які готуються. З нашого підприємства. І, звичайно, ті люди, які звертаються, наші місцеві, по нашому господарству, у нас 3 юридичних особи тут в Черкаському районі. І якщо з села людина приходить, ну, запитує про якусь допомогу, будь-яку, ми стараємося допомогти або залучити тих людей, які можуть допомогти. Тобто ми осторонь не залишаємося і стараємося максимально працювати. Від поляків нині привезли дитяче харчування, підгузки, лікарські препарати, миючі засоби. А для військових – берці, карімати. На флісових ковдрах поляки зробили патріотичні написи «Слава Україні». Всі складові гуманітарної допомоги будуть обов'язково доставлені адресатам.